Рукописний Джон Леннон піде з молотка. На аукціоні Сотбіс продадуть колекцію малюнків і рукописів, що належать учаснику легендарного гурту «Бітлз». Загалом майже 90 лотів. Ціна коливається від 500 доларів до 70 тисяч. Організатори прогнозують, що найдорожчим стане рукопис оповідання, що має назву «Незвичайна пригода міс Енн Даффілд». Торги відбудуться 4 червня у Нью-Йорку, їм передує виставка лоті.